Данило прийшов на захід разом зі своєю командою, говорить, раніше не бував у подібних молодіжних центрах. Це вважаю чудовою ідеєю, бо молоді треба розвиватися навіть у час війни, тому, в принципі, це доволі важливо. Мені все сподобалось, було дуже цікаво, було багато представників, як і іноземних, так і українських, тому, в принципі, мені сподобалось. У просторі облаштували студію аудіовізуального контенту. Комунікаційна керівниця громадського об'єднання «Культурна платформа Закарпаття» Яна Полупанова розповіла, зважаючи на досвід інших міст, молодь активно створює власні проєкти за допомогою студії. Це студія, яка наповнена дуже сучасним технічним сеттингом апаратури для роботи з аудіовізуальним контентом. Подкасти, запис музики, робота вже там саунд-дизайн, озвучки кіно, озвучки ігор, фільмів. Голова представництва ЮНІСЕФ в Україні Мунір Мамедзаде говорить, під час війни та відновлення України важливо давати молоді можливість втілювати свої ідеї. Простір створений для пошуку однодумців. Насправді цей простір дуже важливий для того, щоб ми дали їм можливість бути вільними, щоб вони могли жити своє життя, свою юність і насолоджуватись ними, для того, щоб вони дійсно могли отримати нові навички. Це перший молодіжний простір за підтримки ЮНІСЕФ у Миколаєві. Організатори кажуть, у планах розширювати простір та надавати більше вільного місця для молоді. Його облаштовано за рахунок бюджетних та донорських коштів. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.